Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Незадовільний санітарний стан закладу громадського харчування міг спричинити отруєння 26 жителів Шепетівського району на Львівщині. Про це повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру Олег Когут. За його словами, у продуктах, які відібрали на дослідження, відхилень лаборанти не виявили. Підозру викликали не лише продукти харчування, а й неналежні умови праці. Приміщення мале та не розмежоване на зони приготування їжі. Продуктів було не так багато, там відібрано всього-навсього 4 продукти, з них один сир, а решта – овочева продукція. І в цій продукції ми не знайшли патогенної мікрофлори. В змивах ми знайшли дійсно кишкову паличку. Ми провели 70 змивів, які говорять про санітарний стан, скажімо, того об'єкту, і в 10 змивах виявлена кишкова паличка. Немає дезінфікуючих засобів, не проводиться термічний контроль під час приготування страв і вже в тих стравах, які виготовлені, тому що відсутні термометри. Нагадаю, 26 осіб, з них 25 дітей і одного дорослого з однаковими симптомами нудота та температура ушпиталили до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні ввечері 6 серпня. Госпіталізовані спортсмени Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок. Вони проживали та харчувались у готелі у селі Раковець на Львівщині. В отруєних тоді діагностували харчову токсикоінфекцію та 8 серпня всіх виписали з лікарні. Проби води та риби для лабораторних аналізів взяли з річки Горинь в Ізяславі. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Грушко. За його словами, сьогодні зразки почнуть опрацьовувати. Результати будуть відомі за кілька днів. Нагадаю, місцеві жителі Ізяслава зняли відео, на якому зафіксували загиблу рибу біля місцевого пляжу вздовж берега біля мосту. Центральний міський пляж. Місце Ізяслава. І от ви бачите, це одна з десятків двох, які ми вже нарахували, йдучи, тут гуляючи загалом. Сьогодні у нас 13 серпня. За словами авторки відео Надії Драганчук, дохла риба пробула у воді кілька днів. Лише після її звернення працівники Держпродспоживслужби в Ізяславському районі відібрали рибу на дослідження. Дівчинку, яка випала з вікна 5-го поверху в обласному центрі, переводять з реанімації до травматологічного відділення. Про це повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул. Нагадаю, трирічна дівчинка випала з вікна 5-го поверху, опершись на москітну сітку. Сталося 4 серпня. Після падіння у дитини діагностували перелом стегна, черевну гематому та закриту черепно-мозкову травму. Свідомості дитина, переводимо в відділення вже, так що будемо вважати, що дитина відділилась легким іспугом. Оперативне втручання не потрібно на сьогоднішній день, ніяких. Дитина йшла з хорошою позитивною динамікою, так що там все нормально. Повне одужання, я б сказав, вдома, це вже процес більш тривалий. Потрібно ще хоча б недільки дві нам. На момент падіння дівчинка у квартирі була з батьком. За фактом травмування дитини відкрили кримінальне провадження за статтею 166 «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Учасник бойових дій, житель Дунаївців Олександр Дармороз готується до чергової пластичної операції на обличчі в Одесі. На початку серпня також в Одесі йому вже виготовили 2 очні протези. Нагадаю, чоловік дістав вибухову травму під час розвідки поблизу села Золоте на Луганщині у 2016 році. Підірвавшись на міні, втратив зір. Згодом ампутували ліву ногу. УША лікувався та проходив реабілітацію. До України повернувся із собакою-поводирем Хеною. Проте як колишній спецпризначенець бореться із фізичними обмеженнями, розповість Михайло Жила. Це Хена, собака-поводир Олександра Дармороса. Без неї, каже чоловік, на вулицю не виходить. Хоча спершу, ще перебуваючи у США на лікуванні, від собаки-поводиря Олександр Дармороз відмовився. Запропонували мені, каже, що ми спробуємо добитися тобі собаку-поводиря. Я категорично відмовився, тому що для мене це було, знаєте, вже прийняте, що я не бачу
і що я ж залишуся сліпим. Я з тим не погоджуюся. Але хотілося і по вулиці прогулятись. Хочеться, звичайно, багато підтримки всі пропонують, але хочеться самому. Ось. І потім я все ж таки погодився. Після поранення на сході країни Олександр втратив зір. За 2 роки переніс 3 пластики обличчя і операцію на очах. 1 серпня йому виготовили тимчасові протези очей. Після операції поставити вже постійні протези, які формуються вже під мене, бо в мене там зруйновано все. Олександр зможе бачити лише після встановлення імплантів у мозок. Моя єдина надія – це біонічні очі. Вживляють чіпи, які підсилюють роботу сітківки. Ось. І люди, які не мали шансу взагалі бачити, вони бачать. Військовий підірвався на міні-пастці у 2016 році поблизу Золотого. Вибух. Я ще встиг скомандувати відходом. Хлопці вже підбігли, і потім вже все. Отямився Олександр у шпиталі у Дніпрі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. Багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький готується до світових змагань «Містер Юніверс». Вони заплановані 11 листопада в Бельгії. 27 жовтня в Хмельницькому спортсмен організовує відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. Про підготовку Руслана Сідлецького до осінніх стартів розповість Ярослава Антошевська. 7 ранку. Вздовж Південного Бугу біжить крос багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький. Крім самих силових тренувань, тренувальні кардіо. Окрім силових тренувань, нам необхідно кардіотренування. Вони покращують функціональність організму. Треба додавати розтягнення. Спортсмен має бути універсальним. Тоді його зовнішній вигляд буде максимально наближений до ідеалу бодібілдингу. Такий, який має бути близький до ідеалу бодібілдингу. Після 5-кілометрового забігу Руслан Сідлецький робить розминку на Хмельницькому міському пляжі. Розтягує м'язи і качає прес. Тренується Руслан Сідлецький 3 рази на день. У такому режимі спортсмен працює над собою 2 місяці. На час я займаюся. В першій години дня я займаюся хореографією. Ввечері тренуюся в залі з навантаженнями. Так Руслан Сідлецький готується до світових змагань з бодібілдингу. Розповів, це буде його перший серйозний старт після 2-річної спортивної перерви, коли весь свій час він присвячував розвитку власної федерації силових видів спорту. За рік останній я додав 8 офіційних представництв по території України. За останній рік я додав до федерації 8 офіційних українських представництв – з Миколаєва, Хмельницького, Одеси, Києва, Херсона та Закарпатської області. Кінцева мета федерації – надання їй світового рівня. Закарпатська область. Кінечна ціль федерації – це світова федерація. 27 жовтня в Хмельницькому Руслан Сідлецький організовує відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу за участю спортсменів із Білорусі. І у нас зараз буде 14 абсолютних категорій. У нас буде 14 абсолютних категорій. Ми додали декілька нових перспективних категорій. Це велнес, бікіні, майстри віком старше за 45 років. Традиційно буде 5 категорій по майстрам у категорії чоловіки і додали категорію пари. Вона в нас була, але ми знову починаємо її розвивати. Традиційні також дитячий фітнес, 5 категорій і 6-та модельний дитячий фітнес. Там у нас 2 абсолютки. Зараз ми будемо розвивати пари. І традиційно ще у нас дитячий фітнес, 5 категорій. І 6-та у нас модельний дитячий фітнес, і там у нас 2 абсолютки. Оцінюватимуть учасників змагань, за словами Руслана Сідлецького, пропорції тіла та якість м'язів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. Спортсмени Хмельницького у складі збірної команди України силового триборства завершили чемпіонат Європи з класичного жиму лежачі в французькому місті Бордо з медалями. Генеральний секретар Хмельницької обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомляє, Тетяна Щевінська, майстер спорту міжнародного класу, яка змагалась в віковій категорії жінки, стала бронзовою призеркою. Її результат – 82,5 кілограми. Майстер спорту України Вадим Яржемський в віковій групі юніори здобув срібну нагороду з результатом 162,5 кілограми. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!